поймало в кушетку. А в Вільшенки проїду я по цій дорозі? Покажеш? У Вільшенки? Ні, тобі ні. А як? Ота. Там напряму, а там буде такий наліво, потішок, не тут, блядь, тервий, а другий потішок наліво, ту дорогу будеш просто в Вільшенки. Правим боком. Ага. Там є так, бо я лівим боком, як потішок, то лівим боком є путь, є правим боком, будеш правим боком. Позирай. Аді буде. Аді далі буде один потічок. У тому не йди. Ага. Аді далі там буде. Другий потічок. А там другий потічок буде. Будеш наліво і праву сторону. Бо там кажуть, я цим потічок, тим ліво сторону і права. Там на машини ходять, не побіг. Да, добре, побачу. Там ти будеш прямо в Вільшенки. Ага. А де ти підеш за... А де ти будеш піти, але за недалеко, путь така заросла, що... А, заросла дорога. Льова путь, ну. Машина ходила, то заросла, швидко поля позарастали, видиш, швидко. Швидко її пустило. Що, ваша корова? Моя. Тут пася ляда рада, коли чоловік цього, бо тут мало ляди. Поскипили сад, яблунки та не ростуть, а до того, у маленькі. Та щастя було, то поле, то картошку садили, увесь сіяли, жито сіяли, тоді пшеницю сіяли, а по цьому поруному. А тепелька не треба нікому лише. Все опустило. На жаль. Тільки гроші треба на базар. Купи, продай, купи, продай, купи, продай. Так що купує, заплатив, хоч на тому заробити. Ну, розумієш, ну. Ти не хочеш фотографувати. Ну, то я. Фотографуй. Буде пам'ять. Старий дід вже 90 років. О. 88. Ну, то ви молодець. А, я слабий, але помалу так, як корову так. Мало ту, мало край, картошку туди взяв, накладу дорог, я спеку зім на три картошки. Мало ковбаски взяв, мало молока взяв. Так, обід буде, а вечір пуду дому. То як, тяжко жити? Що? Тяжко жити. А, та не тяжко, якусь пензію там домучали. Тяжко вже, бо я був старий. Ну, так... Молодим ти тільки добрий. Так що робите? Ну та роблю, бо... Але хочу посад, розумієш, ну. У молодим зостали. Є внуки, є правнуки, да та. Та земля моя була давно, і вуччова була, та й так зосталася. А ми тут сидимо картошку, кукурузу сіємо, траву косимо, та. А ще не пуде, жаде. Ага. Перший поточок, кажу, пройде, пусть там другий буде. Там може... Буде так і дерева впаднуть, знаєте, а обійдеш. То тепер теж і спаде на землю, нікому не треба. Газ є, то не треба ліс. Та газ дорогой нинче. Ну, та дорогий, ну то що? Люди гроші мають, роблять на роботах, та. А дерева дорогі. Купуй дерева, машина дерев, така, що має 8-10 кілометрів. 5 тисяч. Ну так знаєш же. То... Ай газ дорогий, ай дерева дорогий. Але зима йде, судяно мусить платити. Треба сягріти, зима не милує нікого. Це так. Але помалу зима йде, та люди ще на дерева змагають. А так от мабуть газ, та. А не всі мабуть газ. Не всі, ну то на того гроші треба. Оле тепер заводи газ. Антиля до колонки 18 тисяч заплатити. Анти до колонки заведуть. А от колонки купуй, бо ти як це кажуть, батарії, як ти то це кліше. Ну до того, що гріє, ну. Не конвертер, а тут радіатор. А, радіатор, ну-ну. Ну, а й труби, краники, майстра заплати, та й вийдеться, котел купи,
Як я газ завів, я треба 50 тисяч. Ну. Ну. Дорогой. Дорогой, так. Зроби мені ще. Ну, йо, добрі, дякую. О, мало це. Дай Бог вам здоров'я. Пусть жити далі, то дуже далеко йти, знає, а така путь дорожча, що зайдеш у терня, що достигнув і не пуйдеш. Ну. Ну, йо, щасливо вам. Як ну, вас звати? Щасливо. Як вас звати? Іван. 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 Дуже приємно. Іван. Щасливо.